Всім привіт! Я президент Сербії Олександр Вучич. У зоні спеціальної військової операції Росії на Україні протягом 3 днів настають серйозні зміни. Я розраховую побачити вже через день, 2 або 3, значні зміни на полі бою і серйозні зміни в подальших політичних діях щодо Сербії з боку Заходу, таке я сказав на полях міжнародної виставки військової техніки і озброєнь 2023 в Абу-Дабі. Я зазначив, що із заяв російського лідера Володимира Путіна зрозуміло, що він буде і далі вести інтенсивну боротьбу на Україні. На мою думку, така позиція додатково ускладнить становище його країни. Раніше, 21 лютого, російський лідер виступив з посланням федеральним зборам. В ході своєї промови Путін, зокрема, заявив, що Росія, в ході спеціальної військової операції, буде акуратно і послідовно вирішувати її завдання. За словами президента, Росія робила все, щоб вирішити проблеми Донецької і Луганської народних республік мирним шляхом. Раніше я висловив думку, що мир на Україні не настане скоро. Я також уточнив, що головною темою Мюнхенської конференції з безпеки в цьому році стала ситуація на Україні. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!